країнки. Учусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість. І ліси, і садки, і озера, і річки, та глибокі ставки, ланини лосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний, у лузі калини, душі мої солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Ангело хранити, охрани мене мову. Від усього злого, Боже, матір, кожну днину, бережи мою родину. А ти, Боже, наші дні, заступи за Україну. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі, сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Де зелені хмари я ворів, заступили небо сині став, на стежині сонце я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі, де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля, правду, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля найкраща там, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Чому я люблю українську мову? Я спілкуюся нею, розмовляю і говорю нею з друзями. Я маленький громадянин України. Ми добували великий шлях, щоб говорити нашою рідною мовою. Тому всі громадяни України мають любити, цінувати, шанувати рідну мову. Моя рідна мова українська. Саме цією мовою говорили Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Також нею говорили мої батьки та дідусі з бабусями. Українською мовою написані тисячі віршів та пісень. Я люблю українську мову, бо вона рідна, красива, культурна. Українською мовою розмовляли дідусі та прабабусі. Для мене рідна мова – це мова моїх батьків, яку я чула ще з народження. Це моя рідна українська мова. Вона така солов'їна, мелодійна, співуча, ніжна та багата. Рідна мова – це тепленький дім, в якому завжди тебе чекатимуть.